Про запуск електронного декларування в Україні стало відомо ще в липні, але чиновники переважно почали заповнювати форму на початку жовтня. Впровадження такої системи – одна з умов надання Україні фінансової допомоги від міжнародних інституцій. Однак з початком роботи сайту Національної агенції з питань запобігання корупції стало зрозуміло – виконати вимоги європейських сусідів буде нелегко. Необхідність в декларуванні доходів чиновників перечепилася через непрацюючий сайт. Однак у відповідь на скарги про технічні негаразди представники Національної агенції заявили, що самі винні. Мовляв, подавати декларації треба було раніше або вночі, тому що тоді навантаження на сайт не таке велике. Про те, як виходили із патової ситуації представники місцевої та обласної влади, розкаже Аліна Цибульник. Останні два тижні для представниці Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Дніпропетровській області перетворилися на День бабака. Олена Демченко намагалася подати електронну декларацію. Достукатись до сайту їй вдалося лише двічі. Вперше вона заповнила майже всю форму, у другий – з перервою в 11 діб – подала. Олена підкреслює, на заповнення власне форми вона витратила приблизно годину. І от представте собі, тобто я прокидаюся о 7 ранку, наприклад, да, із 7:15 як я продерла очі, я починаю намагатися заходити. Останній раз я от йду спати, там, наприклад, об 11-й, і перед тим, як піти спати, я ще раз заходжу на цей сайт. І так 11 діб. Мені залишалося заповнити усього один рядок, і тобто все це, от весь цей процес, який мені залишалося зробити, все зайняло 10 хвилин. Все. І от заради цих 10 хвилин, ну і тої години, яка була на початку, от 11 діб я не могла нічого зробити. За її словами, цей біг з віртуальними перепонами дався їй нелегко. Труднощі чекали за кожним кліком. Спочатку в мене не зберігалися дані, вже внесені в неї, а потім взагалі ліг сайт, і я просто от впродовж 4 або навіть 5 діб я просто не могла зайти на нього. Або якщо навіть ти зайшла якимось дивом на цей сайт, то не пускає в розділ декларація. Якщо навіть і через це ти зрештою пробилася до своєї декларації, до своєї чернетки, система не допускала. Вона просто висла і все. На думку Олени, такі проблеми свідчать про те, що сайт просто сирий. Вона ділиться. Дехто для заповнення декларації навіть прокидався вночі. От о 3 ранку система працює. Ну, вибачте, але ж я людина. Я хочу спати, я хочу їсти, в мене є родина. Чому в мене немає можливості заповнити її так, як я от хочу? З норовом сайту електронних декларацій зіткнулась і виконуюча обов'язки начальника Державної фіскальної служби Оксана Томчук. Під час подачі інформації про статки програма вимагала ввести дані, яких просто не існує. Пропустити рядочки не можна. А якщо ввести інформацію просто так, аби спрацювало, людину оштрафують за невірно подані дані. Те, чим я стикнулася, да, від мене вимагають збудувати в обов'язковому порядку ввести квартиру і корпус. У мене немає в адресі корпусу і квартири. Все. Програма просто зависає. Тобто це абсолютно сирий продукт. Як передає сайт NewsOne, голова Національного агентства з питань запобігання корупції Наталія Корчак зазначає, що проблеми не в сайті, а в тому, що чиновники почали подавати декларації в останній день. А продовжувати строки подання декларації голова Нацкомісії відмовилась. Каждый чиновник должен найти возможность и реализовать свой долг, заполнить декларации. Не нужно злоупотреблять техническими проблемами. Те, кто хотел, тот все заполнил и подал декларацию. Причини проблем із сайтом електронних петицій могли б прокоментувати його розробники. Доступу до них ми не маємо, тож звернулися до незалежного айтішника. Які ж хвороби теоретично могли спричинити зазначені труднощі? Ну, якщо відбросити конспірологію, то причини можуть бути дуже навіть прозаїчними. Це деякі помилки і недоробки при проєктуванні такого сайту. От якщо ми з вами представимо, що кілька тисяч чиновників в останні дні начали активно пользоваться этим сайтом для заполнения деклараций, плюс к этому десятки, а может быть даже сотни тысяч простых людей из интернета пытаются что-то из этого сайта прочитать, то я охотно поверю в то, что такая система могла дать отказ.
Останній день подачі декларацій був 30 жовтня, а станом на 3 листопада представники Національного агентства з питань запобігання корупції так і не почали перевірку поданих електронних декларацій. Як передає сайт громадське.ua, голова НАСК зазначила, що система потребує доопрацювання. Кошти для оплати відповідних робіт планують отримати тільки наступного року. Тож епопею з електронними деклараціями досі не можна вважати завершеною. Більш того, не можна навіть приблизно назвати дату, коли їх розглянуть. Як передає сайт Правда.com.ua, на прес-конференції Наталія Корчак заявила, процедура може зайняти багато часу. Закон не устанавливает сроки для проверки декларации, однако растяжение на много лет в этом не заинтересованы ни Национальное агентство, ни другой орган. Алина Цибульник, Макс Бодриченко, Олександр Височин, Андрій Райський. Новини 9 каналу.